Містечко на Черкащині повстало. Жителі Кам'янки зібралися на площі міста, аби підтримати рідних і знайомих семикласника, якого побили в школі 12 лютого. Того ж вечора в реанімації місцевої лікарні він помер. Нині тим, хто допомагає сім'ї і не дає зам'яти трагедію, погрожують. Підприємцю, який сповістив засоби масової інформації, спалили магазин. Люди обурені також тим, що старшокласник, який побив 13-річного Дмитра Артеменка, як і раніше, ходить до школи. Накипіло. Жителі Кам'янки на Черкащині вийшли на народне віче. Люди хочуть захистити своїх дітей у школах і вимагають об'єктивного розслідування смерті 13-річного Дмитра Артеменка, якого побили у школі 12 лютого. Того ж дня увечері хлопчик помер в реанімації місцевої лікарні. Батьки тепер бояться відпускати дітей до школи і вирішили за власні гроші встановити там відеокамери чи найняти охоронців. Хіба ми не можемо здати по тій самій чи 10 гривень? Школа велика. Буде на ставку охоронцю і не одному. Крім нас, ніхто наших дітей не захистить. І не мовчіть, прошу вас, люди, не мовчіть. Після розголосу трагедії тим, хто допомагає родині загиблого, погрожують невідомі. Тітка хлопчика змушена була вивезти з міста меншу сестричку Дмитра. Святославу Соку розпалили магазин. Він переконаний, навмисно, бо допомагав сім'ї убитого. Те, що мені спалили магазин, я не зупинюсь на цьому, розумієте? Це вже справа якби принципу, тому що ця безнаказаність, вона не повинна проходити просто так. Згорьована мама Дмитра все ще сподівається, що винних у смерті її сина покарають. Її та інших батьків школярів обурює те, що учень, який скоїв злочин, досі відвідує навчання. Время йде, і всі люди знають, хто це і як це. Нічого не робиться для того, щоб їх забрати. Діти ходять в школу, діти цих батьків, і ходять ті, хто вбили мою дитину, ходять в школу. І лично я спрашувала, чому вони ходять, вони, ну, як, чого вони не ограничені оттуда? Вони мають право на навчання. Ходять вчитися в колонії, там, де вони заслужили вчитися. Я лично так вважаю. Слідчі встановили семикласника у туалеті третього поверху побив дев'ятикласник. Сьогодні йому оголошено підозру. За результатами гістологічного дослідження, тілесні ушкодження, нанесені школяреві, по часу збігаються з датою госпіталізації. Тобто за кілька годин до смерті. Експертиза ще триває. Є підозрювана особа, якій повідомлено про підозру. Значить, повідомлено старшокласнику цієї школи, Кам'янської школи номер 1. Слідчий відділ за погодженням з прокурором вносить клопотання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Ну, суд скаже своє рішення. Громада міста уважно слідкує за розслідуванням і обіцяє збиратися доти, поки винних не покарають, а школа стане безпечним місцем для їхніх дітей. Ірина Цимбал, Сергій Ністрян, Факти ICTV.